Майже 11 тисяч квадратних метрів дорожнього покриття за один лише тиждень капітально відремонтовано в Плоскому та Балті. 4 вулиці отримали новенький асфальт. З місцевого бюджету на відновлювальні роботи витрачено біля 6 мільйонів гривень. Детальніше далі. Жителі вулиці Миру майже 40 років чекали ремонту. Через глибокі вирви та канави не можна було не лише проїхати, а й пройти. Радіють, що нарешті вулиця Миру стала відповідати своїй назві. Водії задоволені, а малеча на випередки випробовує свої скейти та самокати. Я часто їжджу на автомобілі, у мене два. Я вам скажу, що інший в мене Ніва, і я літом вже боявся навіть на ній їхати по вулиці Миру. Дякую нашій місцевій владі за те, що зробили нарешті дорогу на вулиці Миру. Дуже класно кататися, і вона дуже рівна, а раніше не можна було не те, що пройти, а навіть проїхати. Навіть відмовлялись їхати тут таксі. Ми ходимо, катаємося, тут дуже багато дітей виходить. На самокатах, на скейтах, великах. Про нову дорогу навіть і не мріяли, кажуть жителі вулиці Радянської Армії. Тож були приємно вражені, коли на дорогу заїхала техніка. Скільки я тут живу, то її не було. А живу більше 20 років. Зробили з тиждень назад, може трошки більше. Ми дуже всі довольні цим, що нам дорогу зробили. Ми були в такому приємному шокі, скажімо так. Все дуже швидко, оперативно зробили. Це круто для нашого міста, це радує і вселяє надію, що в майбутньому буде все краще, краще. Через вулицю Радянської Армії тепер із задоволенням добираються додому і мешканці сусідньої Карла Маркса. Сподіваються, що й до них скоро дійде цивілізація. Дорога дуже гарна і надіємося, що зроблять, вже не пропустять Карла Маркса вулицю, тому що люди там гинуть у багнюці. Всього 300 метрів дороги, що з'єднують Балту з Андріяшевкою, доставляли мешканцям мікрорайону величезні незручності. Після дощу чи паводку неможливо було ні згори спуститись, ні через низину перейти, через вкрай зруйноване дорожнє покриття. Дорога стала набагато краще. До цього були ями, болото, пройти було дуже складно. Ця дорога нас замучила. Тут ще було та й, ну як було, ще кое-як. Ну отам коло містка, ось тут то вода стікає, вимило, а зараз дуже добре. На роботу їхав, все було по-старому. Їду назад, бо думаю, що таке, невжелі розрівнюють все. Буквально за пару днів зробили дорогу. Дуже багато робиться в місті. Балта, можна сказати, розцвітає. Сергій Сергійович, бажаємо, щоб ви, ваша команда, так і продовжували в такому темпі покращувати наше місто. Ремонт та реконструкція доріг входять до плану соціально-економічного розвитку Балтської ОТГ. Проте два останніх роки доводиться розраховувати лише на власні сили, адже левова частка коштів державного та місцевого бюджетів з розвитку інфраструктури перенаправляється на боротьбу з пандемією коронавірусу. Але й дорожнє будівництво в громаді не зупиняється, розповідає заступник Балтського міського голови Федір Молодець. Загальний обсяг робіт виконаний на суму приблизно 6 мільйонів гривень. Звичайно, хотілося перелік реалізованих проєктів значно збільшити, але на початку поточного року значний фінансовий ресурс був направлений на нашу багатопрофільну лікарню близько 10 мільйонів гривень, які зазвичай з початком року витрачались саме на ремонт дорожнього покриття. Федір Молодець додає, що заплановані ремонтні роботи не зупиняються, а при наявності коштів будуть продовжені в цьому та наступному роках.